Вітаю на першому міському. В студії наживо працює Максим Трофімов в проєкті «Вечір п'ятниці». Сьогодні ми, як і завжди, будемо говорити про прекрасне мистецтво та культуру. І гость проєкту сьогодні – людина, яку взагалі не потрібно представляти, особливо молоді, тому що це чвертьфіналіст проєкту «Голос». І нещодавно Арсеній Журавель став переможцем диригентського конкурсу хорового диригентського. Вітаю, Арсенію, в нашій студії. Доброго дня, дуже дякую за привітання. Арсеній, також хочу розпочати наш ефір з того, що я знаю, що у вас нещодавно, позавчора був день народження, і це дуже видатна подія. І взагалі ще й декілька днів тому ви ще й стали лауреатом, переможцем диригентського конкурсу. Взагалі така напружений графік у вашому житті. Так, перш за все, вітаю, бажаю вам, щоб було побільше перемог, тому що у вас дуже такий насичений творчий шлях. Здоров'я і хай вам щастить. Дуже дякую, дуже приємно. Арсеній, розкажіть нам, будь ласка, все ж таки, остання перемога, яка була днями, конкурс хорових диригентів, який пройшов у місті Одеса, так? Розкажіть, що це за конкурс був, скільки було учасників, чи важко, чи складно, як це відбувалося? Це був перший диригентський конкурс у місті Одеса імені Дмитра Загрецького. Це відомий, такий, можна сказати, метр хорової музики, представник Одеської диригентської школи, і про нього взагалі можна багато дуже говорити. Це дуже був такий важливий для мене і дуже важкий в деяких ситуаціях конкурс молодих диригентів, котрі тільки починають, або може вже хтось працює диригентом. І учасників було дуже багато, учасників було біля 70 людей, тому конкуренція була непогана, можна так сказати, і було декілька категорій, саме три. Перше – це учасники, які навчаються у музичній школі, котра працює, котрі навчаються там 10 років. Друга категорія – це музичні училища. І третя категорія – це вже вищі навчальні заклади музичні. Так, розкажіть про вашу категорію. Ви були у середній, у другій категорії. Так, це музичні коледжі, музичні училища. Скільки було конкурентів у вас? Це була найбільш багаточисельна категорія. Там було близько 30 людей. І дуже була велика конкуренція. Дуже було цікаво спостерігати за конкурсантами, тому що всі конкурсанти приїхали майже зі всіх куточків України. І була і Тернопільщина, і Дніпропетровщина, і Одещина, і Київщина, майже всі області, тому було дуже цікаво спостерігати, як хто працює, як хто диригує, які особливості, тому що вони майже в кожному місті різні, і це завжди цікаво. І, звісно, було дуже цікаво, суперничати з іншими конкурсантами, тому що ти завжди навчаєшся чомусь новому і, мабуть, також віддаєш якісь свої знання іншим. Це завжди найприємніше в конкурсах. Дуже насичений і складний був конкурс, я розумію, але скажіть по своїм відчуттям, чи було таке відчуття у вас, що ви з перших кроків вже знали, що вам немає рівних? Чи все ж таки було достатньо багато сильних? Скажу так, я знаю, що Криворізька диригентська школа одна з найкращих в Україні, і це дуже відома школа. У нас також працюють метри в нашому Криворізькому музичному коледжі. І тому я, звісно, знав, що в мене за плечима дуже багатий досвід, дуже круті професіонали свого діла, але я ніколи не розслабляюсь, я працюю, і тому в мене не було думок про те, що я так зараз прийду і переможу. В мене в першу чергу стояла задача показати дуже гарний результат, спрацювати, отримати багато досвіду і вже на якомусь другому чи третьому місці отримати якесь місце, щоб принести і прославити наше місто і наш музичний коледж. Тому я вважаю, що я виконав усі свої завдання і тому дуже цьому радий. Тобто було на першому плані у вас завдання показати ті всі
задачі, які ставлять перед диригентом. Так, коли так. Розкажіть взагалі, які етапи були? Я знаю, що було три тури. Угу. Які були етапи? Перший там що в чому полягало завдання на кожному етапі? В конкурсі було три етапи. Перший етап — це диригування з концертмейстерами. Тобто ви виходите як диригент і диригуєте, а концертмейстери грають хорову фактуру і супровід. Угу. Там було два твори: один акапельний, другий з супроводом з оркестром. Ви просто диригуєте, і вас оцінюють саме ваші технічні якісь здібності. Так. В другому турі — це для мене був найважчий тур, тому що це була робота з хором, це абсолютно новий колектив, і це дуже професійний колектив, який вже працює багато років, який дуже відомий, і не завжди зрозуміло, як вони відреагують на твою роботу, як вони будуть реагувати на твій жест, на твої слова, але все було дуже добре. І третій тур — це диригування з хором одного твору, це під супровід фортепіано. Це був як такий вже концерт, завершуючий увесь цей конкурс. І ось такі були тури. Найважче було те, що усі три тури були кожен день, і не мав часу для того, щоб розслабитись якось і відпочити, тому що тільки пройшов перший тур, одразу отримуємо результати і готуємося до другого, і так от три дні. Скажіть, будь ласка, представте вашого викладача і команда, яка з вами їздила до Одеси. Хто це був? Так, мій викладач — це Містропова Тетяна Олександрівна, вона вже дуже довго працює в музичному коледжі, і це неабиякий професіонал свого діла, котра мені дуже допомогла і дуже багато мені навичок дала так за 4 роки навчання в коледжі. Також в мене було два концертмейстери. Мені дещо дуже пощастило, тому що трошки легше, коли в тебе вже є така підтримка, коли в тебе твої знайомі концертмейстери, які грають разом. І так це було дуже добре. Це Новікова Марина Миколаївна та Кривенко Валентина Володимирівна, які також мене підтримували, також дуже переживали і також допомагали мені у підготовці. І, звісно, без цих трьох людей ніякої перемоги, ніякого гарного результату не могло би бути. Тобто це командна перемога, так як і взагалі в справі диригента не буває видатного диригента без колективу. Так. Тому саме у вашій справі диригентській на початку, на конкурсі, на початку вашої кар'єри, це була теж командна перемога. Ще таке питання, скажіть, в команді все ж хвилювались більше ви, як учасник конкурсу, як учень, чи більше хвилювалися вчителі, ваші викладачі, концертмейстери? Які відчуття було в вашій команді? Я скажу так, я дуже хвилювався на початку, але так якось склалося, що усі три тури я був майже останній, а саме передостанній у всіх трьох турах, тому за цей час у мене була якась хвилина, можливість трошки розслабитися, видихнути, мати якийсь особливий настрій. І без зупинки я бачив, як дуже переймалися мій викладач, концертмейстер, а також увесь хор у музичному коледжі тут у Кривому Розі, усі викладачі музичного коледжу, мої друзі, моя рідня, мабуть, вони хвилювалися найбільше, а я був більш спокійний. Ну, ви відчували підтримку через соціальні мережі? Звісно, без цієї підтримки також не було б ніякої перемоги. І коли тебе підтримує усе місто, а особливо твій хор, з котрим ти працюєш, з котрим ти співаєш вже 4 роки, це в нас така маленька сім'я, тому, звісно, коли в тебе така підтримка, не могло б бути інакше. Арсеній, дуже такий шлях ви обрали. Ми знаємо, що, я вже казав на початку ефіру, що ви чвертьфіналіст проєкту «Голос», ви учасник проєкту «Україна має талант», mm-hmm. Дякую. Так, і академічна професія, так, ви все ж таки mm-hmm. не по естрадному вокалу розвиваєтесь, а ще й як хоровий диригент. Mm-hmm. І сьогодні я хотів би з вами таку тему ще затронути, а саме, як може людина в сучасному мистецтві, так, в сучасній сфері індустрії, шоу-бізнесу, mm-hmm. наскільки взагалі це цікаво слухачам, академічний вокал, академічне
хорове диригування та виконання таких творів? Чи отримує насолоду, чи є глядач і слухач в залах на таких академічних концертах? Я скажу так, слухачі є і вони завжди будуть, тому що класична музика, хорова музика – це музика, яка має нескінченні можливості, це музика, яка йде від самого початку, мабуть, людства, і зараз ще вона ще існує і буде існувати, я так гадаю, завжди. І це зовсім інші емоції, зовсім інші відчуття. І я знаю, що кожен музикант має свого глядача. І я знаю, що навіть класична музика може бути цікавою для кожного, може когось просвітити, а може в когось відкриється друге дихання, і він починає щось робити. Я знаю, що спочатку, коли люди йдуть на концерт класичної музики, багато кого змушують йти там, наприклад, якихось учнів, і вони кажуть, ні, це знову сидіти там дві години, слухати, так, але багато після концертів людей виходить з зали і кажуть, це було щось неймовірне, і потім починають ходити на концерт, тому що я гадаю, що така музика, особливо хорова музика, не може не достучати до всіх людей, тому це буде існувати вічно, і це правда, вже яка проходить стільки років. Це є істина. Арсеній, скажіть, от, наприклад, коли дивишся ток-шоу, реаліті-шоу, якийсь талант-шоу, «Голос» чи інші проекти західні, і виходить виконавець до глядача, до журі і виконує академічний твор, бо то класичний вокал, чи фрагмент з опери, чи якийсь інший класичний твір. І часто ми бачимо на Ютубі, на різних інших носіях, бачимо, як зал сприймає, тільки звучать перші ноти, перші звуки в академічній манері, одразу підхоплюється зал, це овації, але не завжди так буває в українській аудиторії. Ми коли бачимо такі ж самі приклади і на наших реаліті-шоу, такого не завжди буває. Це, як ви вважаєте, це пов'язано з тим, що наш слухач не готовий ще, може, навпаки, він більш часто такі заходи долучається до такого. Чому так? Я скажу так, що в нашій країні більше зараз працює і більше з ринку розвивається естрадний, а саме шоу-бізнес. І так зараз є, що люди більше слухають якусь естраду, коли є щось цікаве трапляється там більше на сцені. Більше уваги приділяють естрадні. А в Європі просто немає настільки професійних естрадних співаків, котрих, які пробили такі шоу, як у нас. Тому що я знаю, що той ж самий Потап, або Оля Полякова, або Тіна Кароль – це дуже відомі зірки не тільки в Україні, але й за кордоном, тому що вони дійсно роблять дуже крутий матеріал. І в Європі більше розвинута саме класична музика, саме класичні школи музичні. І слухач більше пристосований для цього, але я вважаю, що наша задача і моя задача як майбутнього хорового диригента – це продвигати класичну хорову музику усіма засобами, якими можливо. Я знаю, що зараз хорова музика може бути не тільки якоюсь для когось нудною і не цікавою, але можна робити такі ж самі шоу, можна робити шоу-хори, і можна робити дуже класні і цікаві прийоми з освітленням і самим репертуаром. Тому я вважаю, що наша задача і задача усіх молодих диригентів, які тут тільки зараз навчаються і будуть далі працювати, і робити свої колективи, це просувати українську класичну музику, а також музику різних епох для усіх слухачів, для того, щоб усі люди були дуже розумні, для того, щоб вони виносили щось духовне і щось таке неземне в цій музиці і проносили його далі. Тобто були більш досконалими, так, чуттєвими. Арсеній, скажіть, взагалі ви коли приїхали до Одеси, повернемося ще до цього конкурсу, чи відчували ви на собі увагу, чи були ви впізнаваним завдяки проєкту «Естрадному голос»?
Ну, декілька людей підходили, декілька людей мене впізнали. Саме. Це були учасники, перепрошую? Це були і учасники, це були і студенти Одеської консерваторії, і декілька викладачів. Звісно, було дуже приємно, але, якщо чесно, мені хотілося, щоб мене оцінювали не як учасника телепроекту «Голос країни», а щоб мене оцінювали мої професійні, технічні навички саме хорового диригента. І так воно і сталося, що ніхто не було ніяких... Такої кальки за вами так, не було? Так, не було. Мене оцінювали саме за тим, що я роблю, як я виступаю, як я працюю з колективом, як я диригую. І це мені було дуже приємно. Ну, це не дуже просто, коли ти досягаєш якоїсь певної висоти у талант-шоу чи у якомусь проєкті, як ми бачимо, приклад, так, «Голос». І потім, коли тебе оцінюють на іншому проєкті, не дуже просто робити такі кроки, як, можливо, не впізнаваному учаснику. Mm-hmm. Так? А взагалі, скажіть, по життю ви поєднуєте в собі і академічний такий стиль життя, мислення, глибоке вивчення творів і передачу цього мистецтва хорового диригування слухачеві, і ви також не відхрещуєтесь від шляху естрадного виконавця, так? Ви так. Продовжуєте розвиватися. Взагалі, наскільки це, можливо, допомагає одне одному, чи навпаки, естрада та академічна професія? Я скажу, що естрада і академізм – це дуже схожі між собою речі, тому що ні естрада не може існувати без академізму, і академізм також в якомусь сенсі не може існувати без естради. Якщо ти естрадний виконавець, я вважаю, що ти маєш знати якісь певні основи академічного вокалу, академічної майстерності, класичну музику, тому що тоді ти можеш називатися професійним музикантом і працювати в іншому руслі. І також, коли ти академічний співак, ти також маєш знати якісь навички постави на сцені, емоційності, роботи і просування далі по цьому бізнесу. Це також можна назвати бізнесом. Тому це все працює разом, і коли ти маєш навички і академічного вокалу, і академічної якоїсь майстерності, академічних знань, і естрадного, це дуже допомагає один одному. І мене дуже часто питають, як це все поєднує, але мені так навіть цікавіше, і я знаю, що я можу вийти сьогодні, наприклад, заспівати на сцені нашого палацу молоді і студентів і разом танцювати і співати разом із залом, а вже завтра я можу вийти і продиригувати якимось колективом. Це дуже круто. Арсенія, все ж таки прошу вас потішити глядача, можливо, декілька куплетів чи якісь пісні, якщо можете зараз згадати і наспівати нашим глядачам, можливо, з якимось побажанням. Ну, перш за все, я хочу побажати усім людям, котрі зараз дивляться цей ефір, хочу побажати, що якщо у вас є мета, якщо у вас є якесь бажання, якісь мрії, ви повинні йти до них, повинні не відмовлятись від своєї мети, від своєї мрії, і незважаючи на те, що вам говорять інші люди, робіть тільки своє діло, якщо ви знаєте, що ви в цьому майстер, якщо ви знаєте, що це ваше, просувайтесь далі, і все у вас вийде. Декілька. Давайте заспіваю українську пісню, тому що якось ми так сьогодні про це поговорили. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чарзіля шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала. Ну, я думаю, приспів знають усі, то ви можете доспівати далі у себе вдома на дивані або за комп'ютером. Дуже дякую, Арсенію. Бажаємо вам ще більших перемог. І всім глядачам приєднуємось до побажання Арсенія. І бажаємо гарних вихідних, культурного і на все доброго.